Вже буває доволі прохолодно, і не дивлячись на те, що я притримуюсь певного типу харчування, з першим впавшим жовтим листком, бажання пити багато чаю та їсти теплі пироги активується. Щоб поєднати приємне з корисним, розпочала пошук рецептів корисних смаколиків. І тепер в мене цілий список того, що я хочу спробувати. Сьогодні буде апельсиновий тарт. Він без яєць, лактози, глютену, сахару, але все ще смачний. Красити тарт я вирішила засушити апельсин та лимон. Їх нарізаю на тоненькі дольки і буду засушувати в аерогрилі. Thank you.
другий апельсин не залишиться без діла, бо я ще буду готувати напій. Я би назвала його чаєм, але, мабуть, це просто напій з обліпихи та апельсину. Сьогодні вийшло більш мовчазне. Хотілося поділитись і рецептом, і теплом. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я дякую всім вам за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!